Телеканал КРТ представляє. Найстрашніший сон імператора – це був, коли легіони йдуть на Рим. Бо коли легіони приходять з країв імперії в Рим, це не просто там п'янки, гулянки, насильство, грабунки. Бо ті люди більше нічого не вміють робити. Переважно, вони тільки вміють вбивати. А це переважно і державні перевороти слідують. І от, власне, за цим я хотів задати вам запитання. Такою підводочкою. Ймовірність державного перевороту, тобто так званий осінній кривавий Майдан, який очікується восени, саме під тим кутом, що прихильники Порошенка зараз будуть структуровані керівником, як він сьогодні себе назвав, виборчого штабу Порошенка. Його сьогодні назвав Порошенко кривавим пастором, я сам особисто це чув. Я думаю, що йому це неприємно, виявляється, Турчинов дуже блаженно так склав ручки і так усміхався. Отже, шанси на кривавий Майдан восени і ймовірний державний переворот. Ви перший. Дякую. Ну, дивіться, я би не приписував би конкретно там когось там, чи Зеленського, там, чи Порошенка, там, чи Турчинова, там, кривавого пастора, як там його називають, до так званого кривавого Майдану, про який ви запитали. Він може відбутися за будь-яких умов і при будь-якій владі. Для цього треба добре фінансування, для цього треба підтримка зовні і всередині великих фінансово-промислових груп, провідних політиків Заходу. Бажано, щоб це був десь так держсекретар США, там приблизно, наприклад, там, міністр іноземних справ Великобританії, там, скажімо, Польщі хоча б, на всяк випадок. Ось. І це будуть умови для будь-якого Майдану, кривавого чи не кривавого, власне. Ось. А чи готує Порошенко, там, чи Турчинов якийсь переворот, чи Майдан, чесно кажучи, мені про це невідомо. Але я вже казав, що про умови вище. Це фінансування, це підтримка фінансово-промислових кіл і підтримка Заходу. Це умови будь-якого Майдану. Ймовірність кривавого Майдану восени. Не буде кривавого Майдану, тому що навіть ті добровольці, да, ті ветерани АТО, ветерани бойових дій, вони якби навоювалися. Я думаю, що вони, більшість із них, я вірю, що вони адекватні, так? Вони розуміють процеси. І вони воювали там не за те, щоб потім повернутися і воювати в Києві, в мирній Україні, тут стріляти чи кидати гранати. Ну, там багато з них, які, скажімо так, не зовсім святі, як казав Юрій Луценко, як не святі захисники України. Там теж таких було багато. Тому що тоді не було такої армії потужної, тоді треба було брати всіх, хто йшли там на і давай не захищати. Готовий захищати. Не вводьте в оману глядачів. Справа тім, що армія потужна не проголосувала за Порошенка в другому турі. Повністю. Ні в зоні бойових дій, ні так. Ну, як і весь народ, армія – це ж уособлення народу, як і поліція, як казав Аваков. Тому такий самий результат десь і в армії. Так ось, про Майдан. Я думаю, що не буде. Але виступи, безумовно, політичні, такі, знаєте, рухи дуже запеклі, не криваві, а запеклі, спекотні, вони будуть літом, восени, тим більше, що там восени будуть місцеві вибори.